плакатами та клаксонами підприємці прийшли під облдержадміністрацію. Голова профспілки підприємців Центрального ринку Тернополя Наталія Шоломийчук каже, люди виступають проти запровадження касових апаратів і проти впровадження штрафів за відсутність документів про походження товару. Єдине, що ми не погоджуємося, це з тою системою, яку нам нав'язують, системою штрафів і складного адміністрування. І ми хочемо, щоб отут почули, щоб ці можновладці вийшли і побачили, що це реальні ФОПи, щоб в Києві почули і в кінці кінців на нас відреагували адекватно. Андрій Малко працює підприємцем у Тернополі більше 20 років. Каже, має свій кіоск та продає побутову техніку. Це, будемо говорити, тотальна фіскалізація, яка для малих підприємців просто є непід'ємна. Тому що кількість людей, покупівельна спроможність їх зменшується набагато. І вони не можуть зараз, наприклад, підприємцям платити оренди, платити, якщо має найманих, їм зарплату. Світлана Мегеровська продає жіночу білизну в Тернополі. Я думаю, що призведе до того, що ми закриємося. Практично всі. Тому що ми не подолаємо первинні документи, ми не подолаємо ці нюанси, що є при касових апаратах. Тому що там є дуже багато лазєйок, яких ти приходиш і тебе просто штрафують, і все. Першим до протестувальників вийшов голова обласної ради Михайло Головко. Наталія Шоломийчук вручила йому резолюцію із вимогами підприємців. Михайло Головко каже, документ зареєструють в обласній раді та розглянуть. Це звернення розглянемо та початку на депутатських комісіях, а на ближчим часом у нас планується сесія. Тут на обласної ради, я розумію, що ми це запропонуємо розглянути на сесії обласної ради. Сподіваюсь, депутати підтримують звернення підприємців. Потім до людей вийшов заступник голови облдержадміністрації Ігор Дем'янчук. Я отримав, виконую свою роботу якісно і відповідно до закону. Ви це знаєте, так? Так. І ви це підтверджуєте. Я дякую вам за громадянську позицію і всі ваші вимоги в обов'язковому порядку передам за тою адресою, де ви вказали. До протестувальників також вийшов заступник начальника обласного управління податкової Сергій Бабій. Він каже, працівників ринків фіскалізація згідно із законодавством не стосується. Перша група спрощує систему оподаткування, не зобов'язана використовувати РРО. Друге питання, що це дорого, це складно, є можливість поставити розрахунковий оператор програм, тобто в телефон. Якщо не вміє користуватися вайбером, вона елементарно зможе видавати чеки способом відправлення смс-повідомлень. Окрім цього, каже Сергій Бабій, під час пандемії проводити перевірки документів щодо походження товарів чи штрафувати підприємців за їхню відсутність заборонено. Ці документи повинні мати ті, хто продає підакцизні товари – цигарки, алкоголь та пальне. Кандидатка економічних наук Наталія Фалович розповіла, кому доведеться встановити касові апарати відповідно до реформи. Підпадають підприємці другої, четвертої групи. До цих груп належать ті підприємці, оборот яких перевищує 1 мільйон 85 тисяч гривень в рік. Працівників ринку це не стосується, тобто осіб, які продають на ринку, і сільських мешканців це теж не стосується. Але наш ринок тернопільський, якщо ми беремо його за приклад, це не є ринок класичний, де люди приходять, виставляють свій товар на продажу. Це є товариство з обмеженою відповідальністю «Тернопільський ринок», який здає в оренду торгові площі. Тому, відповідно, працівники ринку будуть підпадати під закон про фіскалізацію, якщо вони є під ФОПами другої та вищих груп. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.